Вітаю! У ефірі «Про нас погода» на першому діловому. У студії Таїсія Головко. Далі дізнаємось, чого слід чекати 19 червня. Наші пращури в цей день спостерігали за комахами. Що їх було багато, значить можна розраховувати на хорошу погоду. У середньому 24 градуси з позначкою плюс показуватиме термометри у центральних областях в день. Вночі обіцяють близько плюс 15. Небо над Вінницею практично увесь день буде вкрите хмарами. В інших містах подекуди прогнозують прояснення. Погода на заході змінюватиметься протягом доби. У Львові та Ужгороді обіцяють ясний ранок, у Рівному та Чернівцях – погожий вечір. У всіх населених пунктах йтиме дощ, а у Тернополі він буде найсильнішим. Максимальну температуру обіцяють у Луцьку – плюс 25. На градус тепліше буде у Миколаєві. У Херсоні стовпчики термометрів зупиняться ще на позначку вище. У Сімферополі, Одесі та Запоріжжі прогнозують 25 градусів із плюсом. Лише жителям останнього міста парасолі не знадобляться. В інших населених пунктах дощитиме. Опади обіцяють також на сході. Та попри це погода у Донецьку, Луганську та Харкові буде сприятливою для прогулянок. Адже небо над цими містами не буде вкрите хмарами весь день. Середня температура становитиме 24 градуси вище нуля. На градус прохолодніше буде у Житомирі. У всіх містах північної України пройдуть опади. Погода у Чернігові і Сумах буде похмурою зранку і ввечері. Після обіду небо проясниться. У Житомирі прогнозують хмарність. Вночі термометри показуватимуть 13 градусів із плюсом. Погода у столиці буде найбільш сприятливою для прогулянок. Синоптики прогнозують